А ось ця могила не безіменна. Ну, принаймні, відомо ім'я цього солдата і звідки він. Я не знаю, чи візьметься камера, але тут написано Іванов Тамбов. Отже, ми знаємо, що цей солдат з Тамбова, прізвище Іванов, і він загинув тут, поблизу Опішні. Ймовірно, Лена, ну ти ж мене знімаєш, чи ти? Отже, ми знаємо, що прізвище цього солдата Іванов з Тамбова, і він загинув тут, поблизу Опішні, в боях у вересні 1943 року, визволяючи Україну. Зафіксуйся, да, нічого. Ну, так, зафіксуйся, да, і так держи.